Тож збільшую. Я, блін, разом з світофором цепляю, поняв? Воно там видно хорошо. Друзі, Старобухівська траса, 9 число, масштабне ДТП, 3 автівки, одна перекинута, траса зараз повністю перекрита, рух в об'їзд. Працювали рятувальники, на щастя, без трупів. Колесо однієї з автівок валяється в метрах в 40. І от ще четверта автівка Peugeot. Шановні друзі, працюємо на місці серйозної ДТП з потерпілими під Києвом, Старобухівська траса, Козін, 5 кілометрів від міської смуги. Зіткнулися в лобову Hyundai і BMW, хто вилетів на зустрічку невідомо. Вони зачепили автомобілі Volkswagen та Peugeot, всі рухалися в зустрічних напрямках по дві автівки. І, на жаль, четверо людей отримали тяжкі травми, вони були терміново госпіталізовані. Трошки далі знаходиться, от ви бачите посередині кадру, зараз легковик BMW, колесо відлетіло метрів на 30. Працювали рятувальники, автомобіль Hyundai після перекидання зайнявся. Дуже дякуємо всім водіям, котрі допомогли загасити автівку ще до прибуття рятувальників.